Новачки завжди мріють розмити фон. Вони кажуть: «О, я куплю справжній портретний світлосильний об'єктив, щоб мити фон за моделлю. Ото буде портрет». Ще новачки у Фейсбуці в групах на кшталт «Фотографуємо зі смартфоном» маніакально пишуть: «О, розмив фон Samsung Galaxy Pro». І тим самим просто знецінюють свій знімок. Привіт, хто на каналі вперше, мене звати Сергій Меркулов. Сьогодні розмова про фон і наскільки він важливий, незалежно від того, фотографуємо чи фільмуємо смартфоном, фотоапаратом або кінокамерою. Оскільки якщо нам не треба розмити фон, а навпаки він потрібний у кадрі, то з ним варто навчитися працювати. Послухайте, як це робиться. До речі, фон може личити до одягу зачісок портретованих або розповідати про їхній характер. Наведу для прикладу двох людей. Нашу сучасницю зі Сполучених Штатів Америки Еббі The Spoon Lady і потужного фотографа на ім'я Сейду Кейта. Еббі The Spoon Lady, та, що грає на ложках, знаменитість. Ось цей її ролик набрав 81 мільйон переглядів. 81 мільйон переглядів з англомовних країн. Я поясню вам, це жирний куш грошей тільки на гонорарах YouTube. Насправді, авторка ролика, ота, що з ложками, ще кілька років тому була безхатьком і тинялася Америкою, жила на вулицях. Але один її друг поцупив для неї в дешевому ресторані пару ложок і показав кілька прийомів гри, і вона почала вчитися. Ложки, щоб ви розуміли, це дуже кльово. Це не дорога гітара, не важкий контрабас чи фортепіано або орган, не барабанне устаткування. Ложки дешеві, поклав до кишені і вирушив гастролювати. Сусіди, це ви в мене поцупили ложки. Я їх не поцупив, я з ними на концерт їду. І от Еббі The Spoon Lady спілкується з аудиторією. Вона оселилася в місті Ешвіль. Еббі могла б собі дещо дозволити, але подивіться, який фон обрала собі. І знаєте що? Цей фон їй личить. І ролик з цим фоном набрав 884 тисячі переглядів. І набирає перегляди далі. А ось цей ролик, де вона розповідає, як втратила всі свої зуби, ну, життя таке, теж має простий фон. І набрав понад 3 мільйони переглядів і 189 тисяч лайків. А знаєте, чому ролики Еббі The Spoon Lady, навіть коли вона не грає на ложках, а просто спілкується, набирають так багато переглядів? Бо її фон простий, демократичний на більшості відео. Це не якийсь особливий фон для естетики, кубки, еліт. Він такий самий, як той, що оточує більшість звичайних з нас. Тому звичайні люди зробили для Еббі купу переглядів у YouTube і забезпечили їй постійні заробітки лише з YouTube. Ось чому кажу, щоб досягти успіху у фото-відеозйомці зі смартфоном, з фото- чи відеокамерою, треба навчитися працювати з фоном. І не боятися фону, і бути в цьому ділі хоч трошечки психологом. А далі розповім про легенду в світі фотографії на ім'я Сейду Кейта. Він не ставив перед собою глобальних завдань. Сейду Кейта просто й чесно фотографував людей у студії заради свого заробітку. Фотографував просто і, як він сам казав, невигадливо. І саме простота з невигадливістю, а також те, що Сейду Кейта активно користувався фоном, зробили фотографа спершу знаним, а потім знаменитим. В
1991 році французький мистецтвознавець Андре Манін був одним з кураторів виставки африканського мистецтва в Нью-Йорку. 3 фотопортрети привернули його увагу настільки, що він вирішив познайомитися з їхнім автором. Виявилося, що фотографії зроблені у столиці Малі, місті Бамако, у 1950-х роках. Мистецтвознавець вирушив до Малі, де знайшов фотографа, який давно вийшов на пенсію, дізнався, що його ім'я Сейду Кейта. Сейду спеціалізувався на портретній зйомці. Серед його робіт є як поодинокі, так і групові, і сімейні фото мешканців Бамако різного віку та різних соціальних верств. Сейду ніколи не шукав моделей спеціально, фотографуючи усіх, хто сам приходив до нього до студії. Більшість знімків зроблена при природному освітленні. При цьому Сейду Кейта з метою економії завжди робив лише один знімок. В основному Кейта користувався великоформатною камерою з розміром кадру 13×18, що дозволяло робити якісні відбитки без фотозбільшувача. Така технологія. Кейта передав Андре Маніну частину негативів. Невелику частину, бо всього в його архіві зібралося понад 10 тисяч фотографій. В 1990-х та 2000-х роках його виставки відбулися у Франції, Іспанії, Італії, Японії, США. Фотографії Сейду Кейта експонувалися в музеї Соломона Гуттенхаймера в Нью-Йорку, в музеї сучасного мистецтва Сан-Франциско, в Національній галереї сучасного мистецтва в Римі. Помер Сейду Кейта у 2001 році, але вже не в Африці, а в Парижі. У 1997 році вийшов його фотоальбом «Сейду Кейта. Африканський фотограф». «Сейду Кейта. An African Photographer». Сейду Кейта розповідає про фотографію та про себе. «Я почав фотографувати в 1945 році в Бамако. Я самоучка, дядько привіз мені камеру 6х9 дюймів з Сенегалу та дав гроші на плівку. Ось так і почалося. Я намагався як міг. Я дуже любив фотографію. Спершу я тренувався на своїй родині. Деякі підходи давали добрий результат, деякі поганий. В ательє спочатку все виходило погано, моделі ворушилися, а у мене самого так тряслися руки. На фотографіях виходили якісь скелети. Сильно давалося в знаки відсутність досвіду. Друкував я в лабораторії Монтагі. Він і навчив мене друкувати. І якщо фотографія вдавалася погано, у мене були проблеми. Клієнти, які приходили часом здалеку, сердилися, начебто це не вони рухалися, коли позували. В 1948 році Монтага сказав, що я вже можу друкувати сам. Я робив весь цикл, але тільки чорно-білий. Хтось уже працював у кольорі, але треба було надсилати плівку для обробки у далеку Францію. Та й не подобалося мені це. Я люблю чорно-білу фотографію. В ті дні в Бамако були 4 фотографи – Ісуф, Бундіана, Монтага та я. Пізніше додався ще Малік Сайдаб. Ми всі робили портрети, але люди казали, що мої картки найкращі. Я ставив на свої фотографії штамп.
1949 році Сейду Кейта купив нову камеру 5х7 дюймів. Він друкував контактним способом, тому 5х7 було найкращим вибором. Він розвісив на стінах студії зразки своїх робіт. Чоловіки, жінки, по одному чи по двоє, групи до 6 осіб тощо. Клієнти приходили і казали: сфотографуй нас ось так. Я і фотографував. Але іноді я змінював щось, казав Сейду, якщо вважав, що інакше вийде краще. Зрештою, рішення приймав саме я і ніколи не помилявся. Все займало кілька хвилин. Я ніколи не використовував більше одного негативу. Зверніть, друзі мої, увагу, фотограф перед тим, як зробити знімок, мав подумати і робив лише один знімок. Не було запитань на кшалт, скільки фоточок ви віддасте за годину роботи. Був лише один знімок, один на все життя, найважливіший і прекрасний. Клієнтів у Сейду Кейта було багато. По суботах були черги з усіх верств суспільства. Власники магазинів, клерки, навіть президент республіки одного разу завітав. Сейду Кейта друкував ночами і закінчував зйомку до ранку, якраз перед тим, як клієнти поверталися за своїми портретами. Про роботу з фоном Сейду Кейта розповідав: перше тло, що він використав, це покривало з ліжка. Потім він почав міняти ці покривала, тобто фони, раз на 2-3 роки. Тому одразу міг сказати, в який період був зроблений той чи інший знімок. Іноді фон дуже личив до одягу фотографованих, особливо до жінок, але це чистий успіх. У ті дні африканським звичаям слідували вже не так суворо, як раніше. Городяни одягалися на європейський манер, намагалися слідкувати за паризькою модою, але мало хто міг насправді собі це дозволити. В студії Сейду Кейта мав кілька європейських костюмів з краватками, сорочками, туфлями та капелюшками, а також аксесуари, авторучки, радіоприймачі, телефони, і багато клієнтів користувалися цим. Сьогодні ми з вами часто користуємося послугами міських фотостудій, де багато різних локацій. Клієнти приходять у незвичні для них умови і на тлі незвичних речей, незвичних камінів, диванів, незвичної обстановки почуваються часом неприродно, і ці знімки мають досить неприродний вигляд. Людині важко розслабитися в незнайомій обстановці серед незнайомих меблів та речей і вдавати, нібито вона у своїй тарільці. Ну, що тут скажеш? Вважаю, що часом усім нам варто повертатися до витоків фотографії, бути простішими, невибагливішими і використовувати ті речі, ті фото чи відеоприйоми студійні, які використовували до нас наші попередники 50 і навіть 100 років тому. Використовували з успіхом. До речі, ось знімок нашого з вами співвітчизника, чудового фотографа Дмитра Баєва. Він використовує гобелен. А тепер подивіться, як цей фон личить образу моделі. Варто обмислювати взаємодію моделі та фону, а раптом це буде великою творчою знахідкою.
Що ж, друзі, з вами спілкувався і пив чай Сергій Меркулов. І щиро дякую спонсорам. Ви допомагаєте жити цьому каналу. І якщо ви стежите за оновленнями, обов'язково натискайте на значок дзвоника. YouTube змінив алгоритми, і підписники каналу можуть без значка дзвоника не побачити оновлень на ньому. Обов'язково натискайте дзвоник, аби стежити за новинами. І одне маленьке запитання я попрошу вас відповісти в коментарях. Чи відвідували б ви фотошколу очну? Сьогодні, ви знаєте, я веду фотошколу онлайн, але чи хотіли б ви відвідувати живі заняття? Це важливо для мене. Щиро вам дякую і до зустрічі! Так що, друзі, доходимо висновки. Фон важливий, незалежно від того, фотографуємо ми, фільмуємо смартфоном, фотоапаратом чи відеокамерою. Нам усім варто вчитися працювати з простецькими на вигляд фонами. Це, звичайно, не те, чого нас вчать у великих фотошколах, і не те, що пропонують в дорогих фотостудіях, але вибачте за правду життя. Якщо ви працюєте на широку аудиторію, шукайте фон, який сподобається широкій аудиторії. Приклади Еббі Спунледі і Сейду Кейта, як і все життя, навчили того, що чесно зароблені гроші з кишені простого клієнта нічим не гірші за гроші багатого, але дістаються з більшими вдячністю і меншим геморроєм. Тому піду пошукаю наступний фон після цього до найближчого секонд-хенду.